Our country is Ukraine. Ukrainian neighbors. Belarus. Russia. Hungary. Romania. Moldova. Poland. Slovakia. La nostra bandiera sono blu e giallo. Il nostro presidente è Петро Порошенко. Il cibo nazionale è борщ e вареники. La danza nazionale è hopak. Il bistro nazionale per ragazzi è la caminca e camanca, la cora il la fiori. La il vostro nazionale per ragazzi pantalemi l'arci chiesi chiamano sharaba. Il nostro paese è bello, pittoresco ed indipendente. Noi abbiamo Ucraina! Хай! Літак «Мрія» – найбільш вантажопідйомний літак у світі. Ми пишаємось цим. Національний одяг України – вишиванка. Вишиванку раніше вишивали вручну. Національний тризуб України зашифроване слово «воля». Улюблена українська страва – це борщ зі сметаною та вареники з м'ясом, картоплею, капустою, вишнею і чорнинкою. Ми любимо Україну! Ассоциативный герб Украины. Герб Украины. На первом рисунке вы видите герб Украины. На втором рисунке вы видите небольшой герб Украины. Проект. Ассоциативный флаг Украины. Синий-желтый. Наш традиционный костюм – это вышиванка и шаровары. Наш традиционное блюдо – это борщ и вареники. Я люблю Украину. Woman buchayon hoitsi chofan. Wo shitsue bukelanshi. Wo shiyon lan huan buchuanchi. Woman chan de dudza sinhon haute. Woman tsuhapak. Вукхалан йон йо фон фон де сен лін. Си лін цан юэн цяо ді. Вомен